На Флориду насувається потужний тропічний шторм Майкл. Він прямує від берегів Мексики та Куби до Мексиканської затоки. Швидкість вітру в урагані сягає 120 км за годину. Наразі він отримав першу категорію, однак очікується посилення до третьої. Можливі руйнування будівель та повені. У штаті оголосили надзвичайний стан. Влада привела американську нацгвардію в бойову готовність.